останнє віддати шану та подякувати за те, що навіть ціною власного життя боронив Україну від загарбників. Прийшло близько сотні людей. Цими вихідними Мукачево оплакувало героя, справжнього патріота своєї батьківщини Едуарда Горонді. В останню путь чоловіка проводжали в Мукачівському Успенському соборі. Едуард Олександрович народився 9 лютого 1992 року в Мукачеві. З початком повномасштабної війни не міг залишатися осторонь тих подій, що відбувалися у державі. Тому взяв зброю до рук та пішов виборювати мирне небо над батьківщиною. Мукачевець був молодшим сержантом та проходив службу у складі військової частини А-70-84. З травня 2011 року, у квітні 2012 року, проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Навесні 2014 року призвався на військову службу за частковою мобілізацією та брав участь в антитерористичній операції в Донецькій та Луганській областях, за що був нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. Повернувшись після демобілізації у рідне місто, продовжив жити цивільним життям, будуючи плани та мрії на життя. Але так це і не збулося. Під час виконання службового обов'язку на Сході ворожа куля забрала життя Едуарда. Його вік обірвався на 31-му році. В храмі зібралися близькі, друзі та побратими. Кожен з присутніх помолився, аби душа військовослужбовця знайшла спокій на небесах. З 26 лютого 2020 року та до останнього дня свого життя боронив Україну, свою матір, брата, друзів. Його забрала війна, безжальна, жорстока війна. Він загинув на самому нулі цієї війни, тримаючи фронт, захищаючи всіх нас. Йому було 31 рік, як і у кожного. В нього були мрії, жага до життя, бажання створити сім'ю та дітей. До останнього затим ніколи не жалівся, завжди казав, що все буде добре. Вороги будуть, а ми переможемо. Був по-справжньому доброю та щирою людиною, надто доброю і з легкістю. Не вагаючись, допомагав усім чинів, часто забуваючи про себе. Добре, які загинули на війні від рук неблі. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Едуарда Горонді. Чоловік загинув смертю хоробрих. Пам'ять про його подвиг житиме у серцях всього українського народу вічно. Адже герої не вмирають.